Окрім Духновича, під проект озеленення міста потрапили й інші вулиці Мукачева. До прикладу, зараз висаджують нові дерева на Немировича Данченка. Відтак перейдуть до генерала Петрова, Ярослава Мудрого та Івана Франка. Загалом в управлінні міського господарства кажуть, уже висадили більше 700 дерев та 350 декоративних кущів. Озеленення проводиться на вулицях, де раніше були росли старі дерева, шляхом заміни на нові саджанці. На вулиці Немировича Данченка, зокрема, вже висадили 27 лип. На інших загалом ростимуть молоді яблуні, сливи, сакури та клени кулясті. Згадала Наталія Запотічна й вулицю Духновича. З неї і розпочали місячник з благоустрою та санітарної частки міста. Це були вікові вже дерева, яким було набагато більше, ніж 70 років. Заважали дахам будинків, була небезпека падіння їх на проїжджу частину. Вони загрожували майну і пішоходам. Мукачівці реагують на такі зміни переважно позитивно. На даний момент це дуже красивий буде город, тому що старі дерева і так треба було обрізати. Молодці. Треба, аби було красно. Добре, добре. То старі вже некрасиві були. Я вважаю, що нові дерева – це класно, оскільки нашому місту потрібен частий кисень. Нагадаємо, загалом проєкт озеленення Мукачева платникам податків обійдеться у 4,5 мільйони гривень.